Всім добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТР Прайм. Мене звати Айдар Муждабаєв, і сьогодні, як щодня, ми обговорюємо війну. Сьогодні найактуальніша тема, я думаю, це те, що все, що стосується блокування кордону з боку польських фермерів або інших людей, про яких ми будемо сьогодні говорити. Остання ось новина, буквально там декілька годин тому, блокада кордону у Шегинях. Польські фермери відмовилися пропускати будь-які вантажівки. Польські фермери, які продовжують блокувати рух вантажного транспорту на 6 напрямках пунктів пропуску з України близько 13 години, відмовилися пропускати будь-які вантажівки у пункті пропуску в Шегині. Про це повідомляє речник Державної прикордонної служби України полковник Андрій Демченко. Його пряма мова. Сьогодні маємо певну зміну по напрямку пункту пропуску в Шегині. О 13-й годині, як повідомила нам польська сторона, польські фермери відмовилися пропускати будь-які вантажівки, які слідують чи то в бік України, чи то в бік Польщі. Хоч і до цього на цьому напрямку відмічався критичний мінімум перетину кордону вантажівками. До прикладу, за минулу добу цей напрямок перетнули тільки 47, це взагалі майже нічого. Транспортних засобів в обох напрямках після 13 години вантажівки не рухаються. Ну і загалом польські мітингувальники продовжують блокувати роботу на 6 пропускних пунктах: Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руське, Шегині та Краківець. Ну це лише просто ми почали з новини, а ситуація вона в розвитку, і в розвитку, на жаль, в негативному плані. Тому я думаю, що саме час нам поговорити з нашими польськими друзями, зі справжніми друзями України, якими вважаю свого товариша і людину, за якою дуже сумую, яка дуже багато часу провела в Україні останніми всіма роками, підтримуючи Україну. І зараз просто цей мій товариш у Варшаві, в Польщі, але подумки все одно завжди з нами. Ну, напевно, ви навіть його пам'ятаєте, цей дуже відомий польський журналіст Павел Боболович. Павле, привіт. Павле? Чи немає? Немає ще? Ой, я перепрошую. Ну, я трохи я випереджаю події. Тому продовжу, перепрошую, просто не так зрозумів нашого режисера. Продовжу зараз цей огляд ситуації на кордоні. І буквально вчора, здається, вчора вийшов великий матеріал на Українській Правді. Тут і відео, і текстовий варіант. Я рекомендую всім почитати, хто має таку можливість. Матеріал має назву «Границя на межі». Ну, це границя – це польською кордон, а межа – це кордон білоруською мовою. Як Польща нарощує торгівлю з Росією через Білорусь. Тобто на тлі того, що відбувається на польсько-українському кордоні, там все спокійно і жодних блокад там немає. І продовжується. Значить, і текст починається так. Це Михайло Ткач, Українська Правда. Природа протестів польських фермерів на кордоні з Україною має багаторівневий характер і навряд чи пояснюється однією причиною. Наприклад, такою як вибори, як це було на початку зернової кризи між двома донедавна не лише географічно найближчими країнами. Ще взагалі жутко так моторошно читати. Донедавна не лише географічно найближчими країнами. Єдине, що можна сказати точно, сьогодні польська ізоляція українського сільського господарства вигідна Росії. Не лише через те, що Кремлю вигідні будь-які українські негаразди. І навіть не через те, що Москві вигідні негаразди України з ключовими партнерами під час повномасштабної війни. А й не в останню чергу тому, що агропродукцію з України Польща замінює російською. Теж звучить як сюр якийсь, але що маємо, то маємо. Кілька днів тому нашу знімальну групу «Української правди» на чолі з Михайлом Ткачем, я повторюю, затримали польські правоохоронці неподалік від польсько-білоруського кордону. Ми вирішили туди для того, щоб побачити масштаби товарообігу між Польщею та Білоруссю.
Ми поїхали саме в ті дні, коли напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення Росії польські фермери або ті, хто за ними стоять, повністю заблокували пункти перетину кордону з Україною. Інколи навіть для військової техніки та гуманітарної допомоги. Я підтверджую, що це так, бо, наприклад, Аркадій Бабченко свій останній вантаж, свій від благодійної організації САБ.ЮА з Талліну, він перетинав кордон з дуже великими проблемами. 4 спроби було в різних пунктах. Зрештою, я навіть не знаю, яким чином вдалося перетнути кордон. Що вони везли, це абсолютно було не зерно і абсолютно вантаж, який не стосувався Польщі, ніяк не впливав на польську економіку, ні на що не впливав. Це був такий човен невеликий на повітряній подушці, який САБ.ЮА привезли з Фінляндії в Естонію, там підремонтували і відправили просто як вантаж, як вантаж на автівці до нас. Але прикордонники, так дивно, чомусь, я перепрошую, Павел Баболович не відповідає, може я йому зараз і не беру, зараз, так форс-мажор такий певний. Так ось цей вантаж дуже важко перетинав, і тут не йдеться про фермерів умовних або реальних, а йдеться про те, що там просто, на думку Аркадія Бабченка, це був просто саботаж такий з боку співробітників прикордонного пункту. Відверто вони знущалися з людей, які це везли, естонці, я повторюю. Тобто це взагалі тут вони сказали просто знущаючись, що кажете, це гуманітарний вантаж, допомога Україні? Ні. Гуманітарний вантаж, це, казали ці люди з польської сторони, це парацетамол якийсь там або бінти, а це не гуманітарний вантаж. І так штовхали з пункту з одного на інший. І зрештою, ось що сталося, то сталося. Перетнули кордон, але з великим таким, як би сказати, з дуже поганим враженням про те, що відбувається і що може бути. І ситуація в такий глибокий кут зайшла, що, я не знаю, мені важко просто уявити, що може бути гірше, але, напевно, може бути гірше. І я хотів би це з'ясувати ситуацію з Павлом Баболовичем, але, на жаль, чомусь він не на зв'язку. Напевно, щось трапилося нестандартне, бо ми домовлялися залізно, і він дуже був радий можливості поговорити зі мною в прямому етері українському, але зараз не відповідає. Ми будемо намагатися зв'язуватися ще з ним, і продовжувати розмову. Так, зараз пришлю контакт. Так буває. На жаль, я перепрошую. Що, продовжимо, точніше, огляд того, що відбувається. Зараз я скажу нашому режисеру, щоб він подивись, будь ласка, WhatsApp. Я правда, я телефонував, він не відповідає взагалі. Добре, тоді просто чекаємо. Якщо що, дайте мені знати і все. Буває. Це точно якийсь форс-мажор, бо він дуже обов'язковий. Така людина хороша. І саме з ним я хотів поговорити. Тут просто, коли відкриваєш новини про цю ситуацію, просто, знаєте, жах більший, напевно, навіть, ніж коли ти читаєш про Америку, бо Америка де? І там зрозуміло, що велика частина суспільства, вона просто не розуміється на тому ні на чому. Взагалі їм до себе лише справи є. А тут поляки, які просто точно мають досвід дуже поганий. Багато разів Російська імперія, Радянський Союз окуповували, знищували, влаштовували там геноциди, влаштовували будь-що. Так? І з початку війни поляки найбільше біженців прийняли, найтепліше нас зустрічали, і ніщо не
не знаю, не передбачала того, що зараз відбувається. Тому ця ситуація дуже не лише ганебна і дивна, але вона небезпечна. Бо кацапи, вони ж тут завжди, якщо взяти історію, то завжди кацапи перемагали, ну, тобто знищували державність Польщі, України, Криму, Балтії, завдяки тому, що вони вносили безлад у стосунки між цими державами і просто таким чином били по одній кожну цю країну, і зрештою вони перемогли усіх і включили їх у склад Російської імперії. І всі ми розуміємо, з чим це все закінчувалося завжди. І зараз, коли такий шанс ми маємо позбутися цього ярма остаточно, але лише разом, відбуваються такі речі, про які, напевно, рік тому, хто б сказав вам, ви б, напевно, сказали, що ти що, божевільний, що ти кажеш, що поляки будуть блокувати кордон. І тут ще важливо знаєте, що не лише цей приклад, що блокували абсолютно такі вантажі, які не мають жодного стосунку до сільського господарства, і то, що ось цей човен для наших військових, причому він абсолютно цивільний, тобто не було обладнання військового, нічого. Ось, телефонують, але люди не ті, яких я чекаю в етері. Ось. І така ось ситуація склалася, що на кордоні з Польщею, Польщі з Білоруссю, тобто з Росією, все нормально. Жодних протестів, нічого немає. Але на кордоні з Україною є. Також плануються протести на кордоні з Литвою, про що мені вже сказали литовські товариші-волонтери, вони дуже цим занепокоєні. І ось зараз, напевно, може і з польського кордону пише мені литовський волонтер. Зараз я запитаю, чи може це так. Так. Перепрошую. От запитав у литовського волонтера, чи пройшов він кордон, в чому я абсолютно не певен, враховуючи останні новини. Дивіться, тобто Литва, знаємо, да, вона жодних обмежень проти нас не вводила. Фермери польські або ті, хто за ними стоять, вони хочуть, щоб і там були перешкоди. Тобто, фактично, якщо ви подивитеся мапу, то польський кордон – це найбільший кордон України, ну, крім кордону з ворогом. І це абсолютно не смішно, не весело і ну, все ж таки перетнув кордон литовський волонтер. Це добре, це дуже добре, бо все інше не дуже добре. Ось такі справи. Я навіть, чесно, не знаю, що далі про це розповідати, бо ви все це спостерігаєте. Тобто це про що каже? Що з Росією немає питань. Business as usual. Нічого особистого. З Україною, лише з Україною, з країнами, які щось постачають Україні. Там же йдеться з Литвою, це ж не литовські якісь вантажі демпінгові йдуть там в Голландію. Це задля того, щоб перешкодити саме сполученню Литви з Україною, яка в будь-якому випадку йде через Польщу. Там просто інших варіантів абсолютно немає, жодних. Ось така ситуація і в самому Європейському Союзі, вона дуже неприємна, неприйнятна. Тобто фактично порушуються закони, які запровадили, які схвалили свого часу. І всі ці рішення стосовно наших товарів – це ж не Україна. Це рішення Європейської комісії, це рішення, які були ухвалені в Брюсселі свого часу. І, в принципі, Україна до цього жодного відношення не має. Але маємо те, що маємо, і дуже багато незрозумілого. І тому я хотів з Павлом Баболовичем поспілкуватися, бо ми багато чого дізналися цікавого, мені здається. Але поки що ніяк. І я знову і знову телефоную Павлу з надією, що все ж таки щось нам вдасться. Я не знаю, що, в принципі, новини можна читати. Напевно, і більше нічого. Так. Ну, про Крим давайте поговоримо.
Тоді, якщо не про Польщу, поки що не вдається, давайте про Крим. У Криму чули вибухи в районі Севастополя і Гвардійського, де розташована авіабаза. Давайте про це. Я сам, чесно кажучи, не читав, щойно побачив і з задоволенням з вами разом дізнаюся про обставини. В окупованому Росією Криму 1 березня під час повітряної тривоги пролунали вибухи. Їх чули жителі Севастополя, Євпаторії та Гвардійського, що на північ від Сімферополя, від Ахмеджиту. Місцеві жителі повідомили Суспільне Крим про вибухи в Севастополі та Євпаторії. Крим Реалій також повідомив, що в Севастополі було чути 2 потужні вибухи. А теж повідомив про рух швидких у Севастополі та Євпаторії. Окупаційний губернатор Севастополя, так званого Ахяру, Михайло Розважаєв заявив, що у Севастополі працює ППО. А ці служби приведені в стан бойової готовності. Він оголосив відбій повітряної тривоги тощо. Так. Кримський вітер – це таке онлайн-видання із посиланням на підписників пише, що по базі в Гвардійському був приліт, а в селищі немає світла. Отак. Привіт окупантам. Далі. Так, що у нас далі? Угу. Ну, ви знаєте, що ми нещодавно згадували про 10-ту річницю дня кримського спротиву окупації 26 лютого. Ой, це такі неприємні спогади про те, що коли була втрачена остання можливість врятувати Крим українським, але нею не скористалися. І багато хто запитує в мене, в себе запитують, я в себе запитую, як це могло статися і чому. Тому що все до цього йшло. Вся політика, яка до Майдану була в Україні, вона була спрямована на те, щоб, як маю на увазі кримська політика, щоб нехтувати правами корінного народу і таким чином підвищувати там статус росіян, який і так там був дуже високим. Москва напряму втручалася в те, що там відбувалося. Вона фактично лише з дозволу Москви призначали там усіх, в тому числі керівників місцевих філій силових відомств українських, СБУ, армії тощо, ну і рівень зради серед військових і спецпризначенців, службовців там просто шалений, тобто все готувалося до цього. І, звісно, якщо дивитися правді в очі, ніхто б навіть якби не озброєні ці 15 тисяч Кремли залишились в центрі Сімферополя, ніхто б їм не дав зброю зі складів, які охороняли люди, які зрадили в ту ж ніч зрадили Україну. Ну, що було, то було. Набагато цікавіше те, що є і що буде. Зараз дуже багато розмов про Крим. Багато вже я чули ми про, кажуть режисери, що скоро вже має бути Павел. Дай Бог, щоб так було. Що ми про Польщу зрештою поговоримо, бо це головна тема, топ-тема дня. Ну, крім війни, крім бойових дій. На фронті дуже важко. Фронт тримається дуже важко, бо там перевага в 10 разів на деяких напрямках і в живій силі, бо нашій армії не вистачає людей. І про це все знають, чомусь ніхто голосно це з влади не каже, але ситуація дуже така тривожна і нехороша, негарна. І так само і перевага в боєприпасах завдяки в лапках американському конгресу, деяким людям, які дослуховуються до Путіна, але не дослуховуються до України. І, до речі, ситуація теж з виборами, ну, там ще, зрештою, в Америці це вирішується в останні тижні, дні, але станом на зараз опитування кажуть про те, що в тих 7 свінг-штатах, так званих, в них в усіх має перевагу Трамп наразі.
Це теж не обіцяє нічого доброго, нічого легкого для нас. І тим більше нам важливо зберігати братні стосунки з Польщею, з іншими країнами, які теж знаходяться під загрозою. Якщо хтось думає, що сьогодні хтось може так думати, теж запитаємо в Павла, хто там так може думати, що в принципі зараз Польща, вона ж має спільний кордон з Росією. Це ж Білорусь, якої в принципі де-факто не існує. І що заважатиме Путіну, якщо він захоче так вчинити, перетнути кордони, напасти або на Балтію, або на Польщу, ніхто не знає. І чи готові армії цих країн до такого нападу, теж ніхто не перевіряв. Ці армії дуже давно не воювали. І всім має бути, в принципі, страшно, але не бояться лише польські фермери, або люди, які за ними стоять, або їм наказано не боятися. Тому що я просто логіки я в цьому абсолютно не бачу. Чекаємо ще на Павла. От такі справи. Треба бути тверезим і не треба самооманою займатися. Це абсолютно марна справа, яка не матиме ніяких позитивних результатів для нас. Треба тверезо дивитися в очі, дивитися на те, що відбувається і на фронті навколо, і в нашому парламенті, в якому депутати, я про це писав в соціальних мережах, запропонували 4200 правок у закон, який робить більш системною, справедливішою мобілізацію, ефективнішою. Має зробити. Але те, що я чую, те, що я читаю коментарі експертів і військових про цей закон, це скоріше поки що, там ще немає голосування, виглядає як закон про те, як не дати нашій армії достатнього поповнення людьми, спеціалістами, призовниками, офіцерами тощо. Не знаю, як зрештою буде, але те, що майже в комітетах скасовані майже всі такі заходи, які можуть людей, які ховаються від військкоматів, якось їх заохотити або примусити пройти, стати на перелік на військовий, що є з обов'язком згідно з Конституцією України. Дієвих там механізмів я не бачив, принаймні. Якщо вони є, то нехай мені хтось про них розкаже. А якщо цього не буде, то виникає проблема з поповненням свого складу ЗСУ. А знаєте, Путіна немає в цьому майже обмежень. І грошей в нього багато, і багато всього. І людей терористичного складу, які готові воювати в чужій країні, теж, на жаль, вистачає. Що хотів ще сказати? Давайте буду ділитися з вами своїми враженнями від подій, які відбуваються сьогодні. Там одна з таких подій – це похорон. Точніше, прощання було. Похорон зараз, напевно, відбувається в приватному якомусь там режимі. На прощання з Олексієм Навальним. Це людина, яку багато хто на Заході, і деякі навіть в Україні вважають реальним опозиціонером Путіну, точніше вважали. Про похорон Навального ви можете прочитати і не тут, а зараз з нами на прямому зв'язку людина, про яку вже багато вам розказав, і ви знаєте точно його, правда, борода стала трохи більшою Павла. Це Павел Бабалович. Павло, привіт. Привіт, доброго дня. Доброго дня. Слухай, я тут, поки на тебе чекав, я розказав, в принципі, ситуацію. І останні новини з пункту перетину кордону Шегині, вони взагалі такі тривожні. Тобто там припинено рух взагалі всього транспорту, вантажівок, принаймні будь-яких вантажів, незалежно від того, чи це зерно, чи це там будь-що сільське господарське, а в принципі всього. І це просто остання інформація. До тебе перше питання таке. Я дуже хочу, щоб ти, як людина, яка дуже любить Україну, яка абсолютно проукраїнська і переживає за нас завжди,
Як ти бачиш своїми очима з Польщі зараз цю ситуацію? Бо ми, чесно кажучи, не знаємо, що навіть про це думати, бо сварити поляків і казати, що поляки погані, я ніколи собі такого не дозволю. Є російські тролі, і наші, на жаль, ідіоти теж, які пишуть, що там все, поляки нас зрадили, поляки такі, та поляки не такі. Я завжди за те, щоб слухати один одного і знати реальну ситуацію, тож я прошу. Прошу. Tak, spочатку вибачайте, що була та проблема з підключенням, але часом так буває з технологією, що вона не хоче так працювати, як треба. Як іде за самою цією ситуацією і протест, тут є декілька складових. Певно, ти вже якби розповідав за цією ситуацією. No, можна зрозуміти, що є якась реальна проблема. Realna problema jest taka, że sytuacja agrarii w Polsce nie taka, jakby oni chcieli, pewno nie taka, jak chodziłoby się z toczki zoru держаwy. Oni realno mają problemy z podażą swojego zerna. I jest następna składowa, na jaką trzeba sobie odpowiedzieć, że problemy, jakie mają te agrary, one nie powiązane nijak z sytuacją w Ukrainie. Ale czergowa tu problema, że informacyjna, że oni mają, że ona powiązana z Ukrainą. A można prosto zapytać, komu było wygodno, żeby realnej problemu, jaka jest, сказати, що за нею стоїть Україна і що треба свій спротив виразити проти України. І тут з'являється наступний рівень цієї ситуації блокування кордону. І можна сказати так, проблема реальна аграрів, проблема не пов'язана з Україною, навіть як вона би була пов'язана з Україною, але вона не є, але навіть якби була, то метод blokowanie kordonu nijak не можна такого методу використовувати і не можна цього робити. І хто це на це дозволив, хто це продумав, зробив річ, яка є дуже погана. І звісно, що коли дивимося на наші відносини, то знову з'являється така ситуація, що в Україні кажуть, поляки блокують кордон, але я хочу сказати, що це не поляки блокують кордон, тільки блокує кордон зараз група людей, яка з чогось там незадоволена, вона не є представником держави, але фактично держава за цієї ситуації відповідає і має що з тим зробити. І то зараз якби сказати, що сама найбільша проблема є в тим, що, на жаль, держава не реагує на цій ситуації так, як мала би зареагувати. Звісно, що це є реальна проблема. Ви, певно, знаєте, не знаю, наскільки ти це розказав, але зараз ми в якій ситуації. Тільки що були у нас парламентарні вибори, початок правлenia nowego urjadu, nowej koalicji, zowsім іншої politycznej siły. I polityczna siła, це коаліція, в якій частині є якраз представники аграрів, і це різних крил, також таких дуже радикальних аграрів, заступник міністра до справ аграрних, якраз він є z takiej dużo radykalnej siły, jaka раніше блокувала, він сам блокував, він сам там висипував яблука на вулиці, він сам зараз їздить на кордон, він там і грається бути інспектором, шукає якісь фруктів, які не такі. Ну, це просто смішно, але просто є така політична сила, яка зараз вона є частиною цієї коаліції, яка є в уряді. Друга справа – це wybory, jakie przeszły. Druga sprawa jest taka, że wybory zaraz u nas będą. To będą wybory do samowryadowania różnego rівня i będą wybory do Europarlamentu. To można сказати, że my постійно w wyborczej kampanii. Jak my w wyborczej kampanii, to уряд, який може навіть там, він розуміє великої частини цей проблеми. Він має, ну ми самі знаємо, що там Туск, ну він якби прихильником співпраці з Україною, але він зараз заложник просто своїх політичних сил, він розуміє, що він в політичній кампанії, він не може зробити цього, що потрібно зробити. Як ці всі елементи, вони подивимося на цей картинки, і зрозуміло, і я впевнений, хоча у мене якраз на це немає доказів, але тут доказів можна мати як в криміналістиці. Нам треба розуміти, що як хто на цьому користає Росія, і чи може бути тут впливання Росії? Може бути впливання Росії. І впевнений, що в тих самих найбільш радикальних ситуаціях, які ми бачимо, вона якраз є.
No уявити собі 160 тонн зерна всередині Польщі, які хтось висипує з вагонів поїзду. Він переїхав величезну частину Польщі. Він десь там всередині Польщі. Він на 100 кілометрів від порту, яким цей зерно має виїхати з Польщі. Хто це зробив? Хто підготував таку акцію? Не, хто взагалі про це міг знати, Павле? Хто міг знати про це? Звісно, це інформація, це координація, це багато різних факторів. Тут треба наближитися до того поїзду, зробити це, відкрити скільки вагонів. Ну тут, звісно, що можна знайти таких людей. В кожній державі ми знаємо, що можна знайти таких людей. І це прикро, але ми знаємо, що знайдуться такі, на жаль, і поляки, знайдуться і погані українці. Також дуже часто бачимо різні речі. Якраз як я зараз узнав про цей поїзд, то в цей самий день в Дніпрі, в українському Дніпрі, хтось порізав українські прапори. І це також провокації просто бувають навіть в Україні, і теж також зрозуміло, що можна знайти таких людей. Ну і, на жаль, у нас також можна знайти. Але якби тут, на кінцю цих провокацій, я думаю, що, звісно, може бути задіяна Росія, може бути задіяна спецслужби. Я кажу це не для того, щоб виправдувати мою державу, виправдувати державні органи, бо вони мають працювати. І, звісно, що вони в цій ситуації повинні вже давно швидко реагувати. Вони повинні були реагувати осінню 2023 року, коли почали протестувати перевозники. І також у них є реальні проблеми. Можна було сказати, ми розуміємо ваші реальні проблеми, але блокування кордону не буде. Просто блокування кордону не буде. І як ми хочемо бути, щоб на нас дивилися в Європі, в світі, щоб наші друзі з України дивилися на нас нормально, то треба сказати все, навіть коли ти в Польщі маєш реальні проблеми, коли ти прав і хочеш протестувати, то можеш робити все, але кордону блокувати не можеш. І тут просто є якби сама найважливіша справа. І хочу сказати, що ця думка, яку я зараз представляю, про це каже багато хто також там із польських підприємців, які це самі дуже добре розуміють. Бо щоб ви зрозуміли, тут в цій картині, що Польща тільки якби страждає від того, що заходить до Польщі українське зерно, що не є правдою. З вересня попереднього року зерно українське до Польщі заходить тільки транзитом, заходить і виїжджає, то воно не залишається у нас, там залишається невелика частина, яка просто вона завжди залишалася. Але велика частина нашого виробницtwa іде в Україну, в тому числі аграрного виробницtwa. Polskie фермери продають своє виробництво, свою продукцію продають в Україну. Ну, ми тут бачимо, Павле, я це бачу в магазинах в Україні. Я це знаю. Звісно, що я останній раз так склалося, що був тільки аж в грудню в Києві, але ну, тож я посправді живу, одною частиною свою живу в Києві, зараз цій ситуації, яка є, треба розподіляти цей час між Україною і Польщею, але я це дуже добре знаю. І я це дуже добре знаю і розумію, що за це останні 2 роки з українських магазинів, на щастя, пропало там багато білоруських виробів, пропало всі московські вироби пропали, а в цей місці з'явилися польські. Вони з'явилися певна частина місця українських, які зараз дуже важко виробляти. І ми повинні бути з того задоволені, а звісно, навіть треба було робити все, щоб просто цей співпрацю поширати. Але ну, тож нам треба розуміти, коли нам щось вдається за всі століття, коли нам починається вдавати з собою працювати Польщею і Україною, з'являється цей малий москаль, який просто зробить все, щоб ми постійно тільки казали, як ми один другого ненавидимо. І він зробив все, щоб просто так було. І вкладає в це шалені гроші. І він не робить то в спосіб jakiś taki незрозумілий. Він завжди торкається реальних проблемів. Ціла наша історія є того доказом. Але звісно, що тут мають бути просто великі наші політики, які, знаючи цей проблему, підходять до себе, не там починають розмовляти через засоби масової інформації, робити там якісь шоу, то що я скажу, вибачте, стосується якраз українських політиків, приїжджати там на кордон і стояти і чекати, коли всі знають, що не було домовленості, що буде зустріч уряду на кордоні. На що це робити? Це тільки просто піднімає рівень цієї напруги суспільної, піднімає просто то, що пізніше там
Paweł, Dмитро, Тетяна, Катерина починають казати погано один на другого. Нам зараз це не потрібно. Нам зараз просто потрібно поляків, які зміють вирішити цей проблему. Реальні проблеми і цей напруги суспільної. Це дві речі треба зробити. А посправді, спочатку треба зняти напруги суспільної, а пізніше треба вирішити проблеми. І подивися, Айдер, ти це дуже добре знаєш. Я впевнений, що глядачі АТР це дуже добре знають. Який є початок Євросоюзу? Це європейська спільнота вугля і сталі. Німеччина і Франція. У них була величезна проблема, що постійно була конкуренція. То дві держави, які великі, дві промислові держави, у яких вугілля і сталь. І вони були ривалами. І тут з'являється дуже розумне людей, які дивляться не на 4 роки, не виборами, не цією виборчою кампанією, які кажуть, тільки просто відповідальні люди, які дивляться на багато років вперед і думають, ну ми можемо до кінця світу ривалізувати з собою, завжди на кінцю ривалізації є війна. Або можемо це зробити інакше. Нам треба зробити спільноту, яка буде на тому заробляти. І це і початок Євросоюзу. Це якраз проблема, яка заснувала Євросоюз. І зараз, тож ми в Польщі розуміємо, що Україна – це велика аграрна держава. В Україні розуміють, що Польща також аграрна держава, яка працює на інших умовах. Наші фермери працюють, звісно, що на інших умовах. У нас там типичне поле то має певно 20 чи може 25 гектарів, ну може зараз трошки більше, але це така величина. А знаємо, як це виглядає в Україні. Просто треба домовитися, що ми можемо зробити. Що ми можемо зробити з українським зерном, що можемо зробити з польським зерном. Як нам співпрацювати? Може українське зерно може доїхати навіть до Польщі, але польське треба перепродавати далі, а українське у нас залишати. А може треба продавати просто українське. Ну була ідея, про якій сказав Джо Байден, коли був в Польщі. Він сказав, що Американці сфінансують побудовę великих, не знаю, чи є таке слово українською мовою, сілоси, цей місце, Так, де можна... зрозуміло, про що йдеться. Так, сілосів, з яких далі українське зерно буде продаване до інших держав. Чомусь це не було зреалізовано. А я дуже добре пам'ятаю ці декларації Байдена. І це дуже розумно. Ми казали в цей час, і казав на цей час прем'єр-міністр Mateusz Morawiecki, він казав, Польща має бути хабом для України. Хабом, який буде там з одного боку, звісно, що то, що заходить в Польщу, має бути передане Україні, в тому числі допомога військова, допомога технологічна, допомога і так далі, але також то, що ми продаємо, бо ми кажемо допомога, не все, що ми кажемо, це допомога, це просто або бізнес, або нормальний торговий обмін, а то, що заходить з України, має бути продаване далі. І до того мав бути зроблений цей хаб. Ну, повинно бути запитання. Ну, я намагаюся про це питати. Це не є таке дуже просте. Заступник міністра аграрної політики в Польщі не хоче взагалі зі мною розмовляти. Він відписав, що він мені не да просто інтерв'ю. Його офіс написав, що він не надає мені інтерв'ю. Навіть не написав, чому. Ну, він знає чому, бо я його запитаю просто, чому не є зроблений цей хаб. Це буде просте запитання. Друге запитання моє буде таке, скільки ми, і це всі також знають, скільки ми продаємо в Україну, а скільки ми купуємо з України. І ми знаємо, що в загальному це для нас корисний процес. І в тому числі просто аграрів, про яких я казав. Звісно, ну, якби цього зерна з України заїхало дуже багато після 2022 року, після російської агресії. Але тут знову запитання, чергове запитання. І це запитання також дуже не люблять Поляки і самі аграрії, які роблять ці протести. Хто впливає на ціну зерна? Ну, у нас почали казати, Україна впливає. Це не є правда. Ціна зерна – це ціна світова, яка залежна від чого? Айдер, це просто шок. Вона залежна від того, що Росія збільшила об'єм продавання зерна. Ну, А чому вони це зробили? Бо вони крадуть зерно в Україні. Це зерно просто в крові. І вони це продають в світі. І подивіться, ми кажемо, як Польща. Ну добре, серйозно, Польща має право на захист своїх інтересів. Всі це розуміємо, така є правда, всі держави так працюють. Має право на захист своїх інтересів. Але чому ми не запровадили ембарго на російське зерно? Ну, на це моє запитання кажуть, до Польщі впливає невелика кількість російського зерна. Це правда. До Польщі впливає невелика кількість зерна. Хоч, як на мою думку, навіть маленьке одне зерно, яке впливає з Росії, це просто ганьба. Цього мав би не бути.
Але добре, хай буде. Впливає невелика кількість. Але воно впливає на світові ринки через Польщу, і там не може вже бути продаване ні польське зерно в це місце, не може бути продаване українське зерно. Це так дуже просте, як 2 плюс 2 – це і 4. Ну, як хтось того не розуміє, це просто або він бреше, або він просто, звісно, що починає робити так, щоб було росіянам. Якщо чесно, Павле, якщо чесно, я навіть уявити собі не міг, що, в принципі, будь-який вантаж, тим більше з зерном, перетинає кордон в бік Польщі, і на польських автівках, до того, як я, напевно, ти дивився, це розслідування Михайла Ткача з «Української правди», який зробив репортаж з польсько-білоруського кордону, де на польські вантажівки, завантажені там зерном, в тому числі, перетинають кордон в бік Польщі з Білорусі. Ну, Білорусі насправді не існує. Це російське все там, та, влада. Це не кінець, Айдер. Бо це не кінець. Проблема ще є більша. Ти правий. Для мене це також шок, що йде цей торговля з Росією. Але перше треба зрозуміти, хто дозволив на цей торговий, щоб я не забув і щоб ти не сказав, що нам треба закінчити, а я не сказав ще про добрива, бо це також дуже важливе. Але спочатку, хто є відповідальний за це, що зерно, і не тільки зерно, просто там фермерська продукція, наприклад, огірки, які в попередній рік їх так багато прийшло вже до Польщі, російських огірків, що наші виробники, просто для них не було опłacalne виробництво. І тут можна прочитати багато статей на цей тему, але вони на професійних порталах, які займаються аграрним виробництвом, і там звичайний Polak просто не знав, яка є ситуація у тих, які виробляють огірки. Огірки, помідори, там цибула, заходить просто з Росії. Великий об'єм. Dla polskiej частини східної півночі Польщі це просто і для виробників звідси це велика, серйозна, реальна проблема. Так само якась там частина молочних продуктів, які заїжджають з Білорусі. Це вже пряма загроза. Але чому взагалі немає ембарга на те, що йде з Росії? Тут питання, відповідь дуже сумна. Це не тільки справа Польщі, бо ми чуємо також там в Брюкселі, що Польща не може закрити своїх кордонів. І така і правда. То, що ми робимо в відносинах з Україною, Польща може за це мати великі консеквенцje в Євросоюзі. Бо Польща самостійно не може регулювати своєї політики торгової, зовнішньої, то не може закривати кордону, бо це є кордон Євросоюзу. Хто дозволяє на імпорт продуктів з Росії? Євросоюз. Де mає бути прийняне рішення? В Брюкселі. Чому вони не приймають того рішення? Ну і тут з'являється, може будуть українські журналісти, які також це узнають. Хто купує цей російське виробництво в Євросоюзі? Хто в ним в Євросоюзі торгує? Я впевнений, що тут з'являться великі і дуже цікаві і назви компанії, і прізвища. Бо я сказав про цей темі, і вона і дуже не символічна, бо вона реально дуже великий проблем. Більший проблем, певно, ніж чим спочатку видно. Російське добрива, які зараз купують, так, в тому числі польські фермери, 30% російських добрив, 30% загального об'єму добрив в Польщі – це російське добрива, трошки менша кількість є з Німеччини, польських добрив майже немає. У нас закryte wyrobnictwo dobriw. Chociaż jeszcze niedawno Polsza była одним z liderów, jakie wyrabiały dobriwa. One jest величезne, w tom na Cześliwce землі, яка для мене дуже близька, Lublińska область. Там величезне підприємство, яке завжди виробляло добрива. А ми зараз купуємо з Росії. Я вам скажу, як це сталося. Спочатку з'явився в Польщі Moshe Kantor, це голова величезного підприємства російського, це кишеня Путіна, це просто людина, яка для нього збирає гроші. Він зайшов як співвласник polskich підприємств, які виробляли добрива. Помаленьку, потихеньку вони просто витиснули polskie добрива, дійшли до ситуації, коли ми закрили просто наше виробництво добрив, і зараз ми купуємо від них добрива. І всі розуміють це, тільки не кожен це голосно скаже. Політики мають проблему, щоб це сказати, а я не маю проблем. Коли ми скажемо Росії, все, ми не купуємо вашого зерна, ваших фруктів, ваших овочів, то вони скажуть, а ми не продаємо вам добрива. І тут з'явиться у нас проблема, бо ми в одній хвилині не включимо на нове виробництво добрива. Ви розумієте, що це позначає? Що вони багато років просто тягнули до цієї ситуації.
w jakiej zaraz my, також Польща, велика частина Європи, є заложниками. А коли я подивився звідки з Польщі, де також з Польщі йдуть далі добрива, то з Польщі добрива йдуть в Україну. З'являється питання, на яких добривах працює український фермер. Ми просто багато років закривали очі на ці економічні процеси, на те, що Росія йде до війни. Росія до війни не пішла тільки військом, вона пішла через економіку, пішла через різне своє впливання, там навіть на рівні культурному, цей руський мір, який там заїжджав, це їх всі концерти, спортсмени і так далі. Вона заходила просто в кожен можливий вимір. Електронна війна, гібридна війна, але і економічна війна. І ми зараз їх заложниками. І як вийти з цієї ситуації? Ну тут просто треба тих великих рішень. Серйозно, я собі уявляю, Айдері, то ж ми разом переживали, як там зустрічалися, приїжджали польські делегації, польський президент, приїжджали ще до Одеси, ще до часу війни. І коли ми думали, що вони підписують великі договори, що просто там є величезна думка, як нам треба працювати в майбутньому. Після 24 лютого я думав, що взагалі, якби то, що ми багато років називали стратегічними відносинами, це наповняється змістом, і це будуть стратегічні відносини. Але як завжди з'явився хтось, кому там щось не подобалося, і вони перестали розмовляти з собою на такому рівні, як треба. Ну, не знаю, може там проблема є якась особиста, що вони не можуть вирішити тих проблем. Сьогодні, як ми починали наш етер, ви не могли зі мною зв'язатися. Тож ви не подали мене до суду зараз, не сказали, що я більше не буду виступувати в Україні. Намагалися зі мною зв'язати через всі різні комунікатори і намагалися просто сказати, Павел, ну давай, є така ситуація, давай що з тим зробимо. Вирішимо цю проблему. І зараз нам також потреба таких політиків і такої діяльності, що будемо намагатися обніжати цей градус суспільної напруги і намагатися вирішити ці проблеми. І ще раз, не проблеми на 2 тижні. Проблеми просто на багато років. Треба, вже з'явилося там новий, що проблема є український мед, що проблемою є український цукор. І це буде так завжди. Як хтось хоче, то буде бачити саме проблеми. З точки зору людини, яка там, ну, не знаю, як колись я там був такий час, що я торгував взуттям, як був молодий. Навіть багато років я торгував тим взуттям. І ходив на різного роду навчання. І там був такий спеціаліст від торговлі, він казав так, як хтось тобі каже, що там ще ніхто нічого не продає, це позначає, що або фактично немає змісту там їхати, бо там не можна нічого продати, або це позначає, що там є великий ринок, в якому можеш продати все, бо ще ніхто нічого не продав. І звісно, що це є 2 підходи. Але у нас нема вибору, у нас нема можливості сказати все, ми не будемо з собою працювати. Нема такої можливості. У нас є одна можливість. Що нам треба зробити, щоб продати і це українське зерно, щоб продати польське виробництво? Як це зробити? Знайти такий метод. А як наші політики не вміють того зробити, то треба вибирати нових політиків. Ну, на жаль, у вас вибори пройшли нещодавно національні. В нас їх не буде через війну. Тобто ми в такому куті глухому, в такому тупику знаходимося де-факто. Причому, як би це була проблема така, ну, дивись, я просто з свого боку коротко скажу, а потім ти знову будеш відповідати довго, у нас ще 10 хвилин, і я хочу, щоб вони були насиченими твоїми думками щодо врегулювання, ідей, як це врегулювати, саме на політичному рівні, бо на економічному зараз ми все це не вирулюємо, а хоча б на політичному. Ось ваш прем'єр-міністр, і новий прем'єр, новий, ну, президент старий, але все одно, так? Та влада, ця влада, а різниця ніякої ще гірше стала. Причому далі є загроза блокування Литви. А яку Литва складає загрозу для польського економічного ринку? Незрозуміло. Бо ну просто не зрозуміли все. При тому російський, тобто білоруський кордон, він абсолютно вільний, спокійний, нічого там не відбувається. І відбувається, я не знав про добрива, це ти дуже, це наркотична залежність від добрив російських, вона така сама, як від газу. Просто про неї ніхто не каже нічого. І Росія шантажувала, навіть коли вони вкрали це зерно наше, і коли вони блокували порти, вони, як аргумент шантажу, вони використовували шантаж добривами. Про це теж ніхто не... Це якось не модно про це казати. І ця напрямок Литви, цей вибіркове блокування
лише українського кордону, свідчить про те, що щось тут з політичної точки зору не так, і що ми маємо підґрунтя казати, що тут Росія, якщо не є засновником цієї проблеми, а то вона використовує все. Це, в принципі, це її традиційна поведінка. Вони так завжди роблять, завжди. І нічого тут нового немає. Я питаю в тебе, ставлю тобі головне запитання. Яким ти, людина, яка знаєш багато політиків, яка знаєш там і ту владу, і цю владу, і різних політиків, там хочуть вони з тобою спілкуватися чи ні, ти публічна людина, яку, я знаю, слухає багато хто з політиків в Польщі. Яким ти бачиш спосіб, там, не знаю, фізично, зустрічі якісь там, я не знаю, термінові тощо, бо ситуація дуже погана в Україні, насправді. І це я не про економіку зараз кажу, так? А про оборону і про війну. Що мають зробити наша влада і польська влада? Прошу. Спочатку відношуся до тих слів, які ти сказав. Ти правий. Це вже фактично не є проблема економічна, і треба це зрозуміти. Це політична. І вона має бути вирішена на політичному рівні. Тут можемо собі казати, всі шифри, які вони є, вони показують, що просто кордон має бути відкритий, і торговля з Україною для нас вона є вигідна. І то питань нема, всі економісти це скажуть. Все інше, що пишуть там, то брехня, популісти. Як іде ще, ти згадав приклад наших прибалтицьких друзів, це також дуже цікаве, бо там також є реальні проблеми з зерном, яке впливає фактично з Росії, і самі естонці кричать, що вони не знають, що з ним далі йде, воно десь там приходить великим об'ємом, і воно десь здівається. І це може бути проблема. Це злочини, і вони можуть бути, але вони знову починаються де? Вони починаються в Росії. Треба закрити кордон з Росією. Ти питаєш, що можна в цій ситуації зробити і що я особисто роблю. Ну, скажу прямо, то, що я кажу, не дуже, певно, є популярне і не кожен хоче це чути, dlatego я постійно розповідаю в тих етерах. No tak stało się, що я просто людина, яка 30 років працює в відносинах Польщі і України, я думаю, що знаю, які запитання треба надавати в відносинах Польщі і України. Мені треба було просто останніми тими тижнями зрозуміти все про зерно. Але це також можна зробити. Певно, всього я не зрозумів, але я не є експертом, tylko я є журналістом. І я задаю питання. Я задаю питання і польським політикам, і польським експертам, і українським політикам, і українським експертам. Можу сказати так, є тут маленький успіх. Як добре подивишся, Айдер, останні 2 тижні тому ніхто не казав взагалі про імпорт з Росії. Цієї теми не було. Була тільки одна тема – Україна. Це завдяки журналістам, завдяки Михайлу Ткачу і його групі. Звісно, що тема якби російського зерна пішла завдяки журналістам, вона якби засвітилася в інформаційному просторі. Я розмовляв з тими організаторами тих протестів. Вони спочатку взагалі вони були в шоці. Вони думали, що там як хтось їх запрошує на радіо, на наш там YouTube канал, то з консервативного ЗМІ, то він буде просто там тишитися, як вони роблять класну акцію. Як коли почали питати про російське зерно, вони були в шоці. Але фактично це не є люди, які там не є всі російськими агентами. Це не є так. Вони просто роблять щось, вони часами не подумають про це. А коли ти їм починаєш відкривати цій ситуації, вони починають думати. То я, як питаєш, що можна зробити, ну ми, не знаю, Айдер, чи добре, чи ні, але ми політиками не є, ми не приймаємо рішень. Ну ми можемо тільки голосно про це кричати, де є проблема. І нам треба це озвучити. А ще серйозно нам треба це озвучити дуже голосно, тому що це не є кінець цієї проблеми. Бо Росія просто там нічого не помінялося, нічого. Наскільки вже йде там запитання і фактично якби спроба вирішити, що можна зробити з українським, з цією співпрацею польсько-українською, що обмежити чи не обмежити. З'являються якісь ідеї краще лub гірше, то ще ніхто не каже, що зробити з Росією. Може нам, не знаю, а може нам треба однак зробити метод фермерів і поїхати до Брюкселі, і зробити там блокаду і сказати, ну нічого, ми не знімемо цієї блокади, коли ви не перестанете торгувати з терористичною державою Російською Федерацією. Просто це треба зробити. Ну, але тут трошки такий неприємний камик. Треба зрозуміти, скільки років, на жаль, і українські політики не казали, що це є держава-агресор,
не казали, що проблема є в Російській Федерації, а багато хто, на жаль, заробляв гроші. Хоч я би скажу, і то мені також це згадують. Я кажу про Російську Федерацію, а мені кажуть, а скільки часу Україна купувала енергію і торгувала енергією з Росією? А скільки часу Україна, хоча вже була війна, купувала з Росії через Білорусі, купувала пальне? Це правда. Нагадаймо там Медведчука, нагадаймо цей Прикарпат-Захід транс, нагадаймо це все, що було. Але зараз я розумію, що в Україні вже таких речей не буде, є контроль. І надіюся, що Євросоюз таких речей, в цьому числі моя держава, робити також не буде. І що треба, аби Mateusz Morawiecki, коли був в лютому 2022 року, ще там декілька тижнів до російського вторгнення, він сказав, що, пам'ятаєш, в цей час була основна проблема, що Німеччина хотіла робити Nord Stream 2 і торгувала з росіянами газом. Ми швидко це забуваємо, але це основна проблема, це була політика раніше канцлер Меркель, яка просто вона, не знаю, закохалася в цьому Путіні, чи які там були інші відносини, що просто вона бачила потребу робити з ними бізнесу. Ну, я кажу, закохалася Меркель, а посправді це велика кількість німецької еліти робила. І приїхав в лютому 2022 року приїхав Матeusz Morawiecki, прем'єр-міністр, і він сказав, що купування російського газу, цих грошей набіjaють пістолет Путіна. То сьогодні треба казати, купування будь-що з Росії, в тому числі зерна, добрива, набijає російський пістолет. А пізніше нам всім треба думати, як допомагати Україні. Це просто шок. Як ми б не купували нічого від Росії, то Росія не мала б тих своїх грошей на те, щоб купувати там в Ірані, в Кореї, і в Китаю і так далі. Просто у них би не було грошей. Це би була держава-банкрут. І це треба зробити. Але тут фактично треба великого рішення. А to сам знаєш, і наші слухачі, глядачі чули Шольц, який починає думати, Таурусів не можна переказати, бо вони будуть стріляти по Москві. То треба, як треба. Треба було взагалі переказати цей Тауруси 2022 року. Слухай, така логіка, Павле. А по Києву можна стріляти? Прошу, стріляйте по Києву. Але нагадай взагалі, як з самого початку, то дуже добре знає кожен ten, хто в Україні. З самого початку не можна передавати літаків, не можна передавати танків, бо що українці зроблять? Бо що українці зараз підуть на цілий світ? Павле, це нагадає, знаєш, навчання розумово відсталого підлітка. Я перепрошую, в реально хворих людей. Це не про хворобу, а просто це алегорія така. Тобто урок не засвоюється. Він повторюється раз, два, три, чотири, 10, так? Тим часом наші вороги використовують усе, що можливо. І, знаєш, звісно, що не всі ці протестувальники, вони за Росію. Але ж був просто відверто проросійський. Скажи, чому спецслужби не працюють польські безпосередньо проти російської агентури? Бо в нас вже таке неможливо, а у вас ще є. Тут спростування. Людина, яка вивесила цей банер, вона вже карно відповідає. Тут запрацювали служби, і це дуже добре, і вони мають працювати в такій ситуації. Але я з тобою згоден. Взагалі багато років спецслужби західних держав не бачили проблему. Ніхто не довіряв, що можуть бути російські агенти, що російські агенти є серед нас і що вони працюють на те, щоб зробити те, що сталося, що вони хочуть не тільки розподілити там Поляків від українців, але взагалі і європейців між собою, американців від європейців. Вони працюють на це, але а як подивимося на глобальну ситуацію, подивимося на Штати, що там іде, подивимося на можливість, що президентом Штатів буде Трамп. Тут процеси дуже складні. І, звісно, нам потрібно дуже розуму, щоб це якось перейти. І приклад особистий наших відносин, тебе і мене, і багато наших друзів, нам треба з собою спілкуватися. І серйозно, як ми бачимо таку загрозу, то спочатку не робити так, що один на другого накинеться, а тільки шукати зразу, як вирішити проблему. Наприклад, так, як зараз ми розмовляємо, і те, що показувати один і другий. Слухай, Павле, в нас залишається менше хвилини, півхвилини. Якби ми з тобою були на посадах, я думаю, що ми з тобою десь за день би вирішили, але тоді б ми не були політиками, тоді б тобто ми зараз не політики. Я не знаю, як вони думають, над нами висить спільна загроза, просто знищення. Бо поляків, росіяни, якщо це хтось не розуміє, я це знаю. Я пам'ятаю, як вони раділи збиттю літака з польськими урядовцями. Раділи тоді, що вони ненавидять поляків,
ну, абсолютно не менше за українців. І це треба нам усім розуміти, полякам, українцям. Я дуже вдячний тобі. Я певен, що ти доносиш щодня цю думку і кажи своїм співгромадянам, що росіяни нікого не залишать у спокої, якщо ми будемо не разом. Дякую тобі дуже. Дякую, друже. Я